Що таке, власне, compensation management система, точніше, де compensation review в цій системі? Тому що compensation review, так, це як процес, він індивідуальний, окремий, але нам дуже важливо розуміти його роль і те, що за ним стоїть більша картинка. І це така ціла екосистема, яка буде вам допомагати посилювати, робити якіснішим ваш сам перегляд компенсацій, сам цей процес. І там, насправді, є багато різних елементів, і тут немає якогось там, да, золотого стандарту, але те, на що я звертаю увагу при побудові цього процесу в різних компаніях, це наявність таких основних елементів, як джоб-архітектура, тобто розуміння того, які є рівні в компанії, які є функції, які взагалі орг-дизайн, як, да, яка орг-структура. Наступне – це стратегія, тобто як компанія хоче, да, оплачувати своїх співробітників, можливо, є якісь гайдлайни, які важливо підсвічувати для того, щоб менеджери приймали більш ефективно всі рішення, які пов'язані з компенсацією. Наступний елемент – це розуміння того, а що таке компенсація, з чого вона складається. Та? Тому що може бути просто база, може бути якісь бонусні системи, якісь змінні, які від чогось залежать. Тому тут треба зважати на те, що ви берете в роботу при перегляді компенсації. Чи це ви просто базу переглядаєте, чи ви дивитеся це in total. Це теж дуже важливо і впливає там на кінцевий результат. І останній немаловажливий елемент – це бенчмаркінг. Тобто, власне, це що відбувається за рамками вашої компанії, у ваших конкурентів на ринку, щоб зрозуміти, да, як це впливає і як ви це будете брати в роботу при перегляді компенсації. Власне, перегляд компенсації, тут такий дуже класичне визначення, але це процес, да, щоб розуміти, що є учасники, є певні етапи, таймлайни, дедлайни і так далі, але нам важливо в цьому процесі подивитися на компенсацію людини, зважити всі фактори, які на неї, ми вважаємо, впливають конкретно в нашій компанії, які нам важливі, і переглянути цю компенсацію, і власне, переглянути, це не є підвищити. І це дуже важливий поінт, який треба доносити як самим людям, так і менеджерам. Тому що compensation review – це умовно, як, це, знаєте, такий медичний огляд, скажімо так, де медичний огляд не завжди проводить до того, що ви там йдете зразу біжите, лікуєтесь, там, да, якісь таблетки пити. Це взагалі така діагностика. І так само і з compensation review. Вам треба зробити діагностику компенсації вашої компанії, підсвітити якісь там критичні моменти, да? Тобто зробити так, щоб там всі пазли склалися, умовно кажучи. Ми будемо про це далі говорити. Але тут важливий момент, ще раз підкреслюю, що перегляд компенсації – це не збільшення, це діагностика вашої ситуації стосовно компенсації співробітників вашої компанії.